Прошу до нас в академію на тренування за адресою вулиця Бальзака, 91/29А, ТЦ «Квадрат», другий поверх, фітнес «Континент», академія «Gentleman Fights» ЗРТ. Всім привіт, мене звуть Дмитро Маланевський, я коричневий пасок з бразильського джиу-джитсу, академія ЗРТ Київ. Зараз ви бачите заняття наших підлітків, котрі професійно виступають на чемпіонатах України та займають призові місця. В нашому занятті ваша дитина буде розвивати не тільки свої технічні навички з боротьби, а також буде розвивати гідність, честь та дисципліну. Вот сюда, вот так. Дальше. Там будет кусочек, вот так. Оп. Так, вот так. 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 Вот